самому центрі Дніпра організатори громадського проєкту «Я плюс ми» залучили охочих активістів, щоб демонстративно зафарбувати ями на дорогах. Мета проєкту – привернути увагу міської влади, аби вони взялись за ремонт доріг. Наша ціль – це безпечність пішоходів, безпечність водителів, зберегти автомобілі і привлечь увагу влади к нашим дорогам. Це вже в четвертий раз. У нас были первые выходы пробные. Мы делали это в районе Пушкина, Серова. Спускались по Карла Маркса к центру. Акція привернула увагу з десяток людей. Вони запаслись фарбою, гумовими рукавичками, щітками та приступили до роботи. Зараз ми обводимо яму непосредственно білою краскою для привлечення того, що тут знаходиться яма, щоб машини могли об'їхати. Естественно, это безопасность на дорогах в первую очередь, потому что и пешеходы переходят дорогу, и среди них дети. И надеемся на капитальный ремонт дорожного покрытия. Учасники акції пройшли вздовж червоної лінії міста. Всі ями, що траплялись на шляху, обводили білим контуром довкола, таким чином попереджаючи перехожих та автомобілістів про небезпеку. 21 век, і от, ну, можна зробити нормально, а виходить, люки всі то вище, то ніже. Ну вот мы решили как бы привлечь внимание, если нужно даже подсказать, как нужно делать так, чтобы люки были на одном месте, на одном уровне с асфальтом. Цього разу білими плямами позначили яму в центрі міста Дніпра. Організатори акції наголошують, зупиняться, коли побачать хоча б якісь кроки вирішення дорожньої проблеми від чиновників. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий».